За поставку неякісної продукції, розірвання договору. В мерії ініціювали розрив відносин з підприємством, замішаним в так званому маргариновому скандалі. Спочатку це були штрафні санкції. Ми направили лист щодо штрафних санкцій, а зараз направили лист на розторження непосередньо договору, о котором сейчас. Там є термін, скільки там, 5 днів чи скільки там треба днів? Скільки там днів? Да, 5 днів. 5 днів. 5 днів нам треба попередити то поставщика, що ми будемо сторазним договором. А потім вже нова процедура, новий тендер. Окрім даного постачальника, є і інші, що реалізують комбінату свою продукцію для понад 120 миколаївських шкіл та дитячих садків. В мерії вирішили, що непогано перевірити і їх. Найбільший постачальник свіжих овочів вирощує їх сам. Та навіть це не завжди гарантує відсутність претензій до якості товару. Бувають такі моменти, да, тому що є чоловічий фактор, да, коли відгружається продукція, вона здесь, перед тим, як отгрузить продукт на садике, да, она предварительно перебирается, фасуется, отправляется. Бывают моменты, может, человеческий фактор где-то попалось. В такие моменты мы приезжаем на садик или на школу, меняем этот продукт, забираем то, что попало гнилое, и взамен привозим нормальный, хороший продукт. Такие моменты бывают. Я не исключаю, да, но мы стараемся, чтобы их не было. На підприємстві, що реалізує в дитячій їдальні, зокрема, м'ясну та рибну продукцію, взагалі намагаються мінімізувати людський фактор в підготовці товару. Продукція к нам приходить в упаковці, ми її не фасуємо, ми її не розпечатуємо, вона отак в упаковці і уходить. Тобто нет контакту чоловіка іменно з відкритим товаром. От прийшла упаковка, отак, от кок заказують, наприклад, там 300 кілограмів, отак воно в упаковці і уходить. Поки тривають перевірки харчоблоків в навчальних закладах та фірм-постачальників, паралельно контрольна комісія намагається випрацювати механізм контролю якості задля недопущення кричущих фактів на кшталт так званого маргаринового скандалу. Як було раніше, що продукція йде безпосередньо в садочки чи в школи. Ну, зараз Наталя пропонує, я її підтримую, що продукція хай йде на КОП, да, вона на склад. Йде на склад. На складі ми перевіряємо цю продукцію і потім зі складами її відправляємо туди, тому що ми можемо щось не бачити, ви розумієте? Якщо вони відправили безпосередньо в школу, ну, розумієте, воно прийшло не на КОП, втрачається цей елемент контролю. Тому ми вчора опрацьовували нові заходи, ми їх теж зробимо. В чергове наголошують чиновники і на участі в контролі за якістю поставленої продукції усіх небайдужих людей, зокрема, батьківського комітету та, власне, дітей, які харчуються в їдальнях. В кожному дитячому садику батьки як громадяни і наші діти як головні потребителі цієї продукції повинні виявляти і відкрито об этом заявлять. Дітей повинні кормити вкусно, дітей повинні кормити полезно і дітей повинні кормити качественно. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». Перевірки якості харчування торкнуться не тільки закладів освіти. Далі має готуватися до інспекції медична галузь міста. Про це сьогодні повідомив перший заступник міського голови. Те, що виявили по КОПу, це умовно, знаєте, ну, один напрямок. У нас ще закупляються продукти харчування в лікарнях, закупляє департамент соціального захисту. Тому, шановні керівники, вже сьогодні ви вважаєте, що ви отримали моє доручення готувати заходи щодо перевірки харчування у ваших закладах.